Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі «Файного ранку новини». О 19-й годині в арт-галереї «Бункер Муз» у Тернополі відкриють виставку фотохудожника з Волині Павла Козачука. Тернополяни і гості міста зможуть побачити його світлини протягом 10 днів. Про це повідомила арт-директор галереї Марія Юрчак. На відкритті виставки будуть наші журналісти. Дивіться репортаж в інформаційному випуску о 20:40. За добу на Тернопільщині сталося 5 пожеж. У більшості випадків горіла суха трава. Усі пожежі погасили, травмованих не було, повідомив оперативний черговий цивільного захисту населення Анатолій Крук. Вчора у Великих Дидеркалах Шумського району місцевий житель під час ловлі раків у ставку засунув руку під залізобетонну плиту. Рука там застрягла. Жителі села викликали службу з надзвичайних ситуацій. Рятувальники застосували пневматичну подушку, витягли руку чоловіка і передали його медикам швидкої. Про це теж повідомив черговий цивільного захисту населення Анатолій Крук. І про погоду. До кінця тижня на Тернопільщині буде спекотно. Позначки термометра коливатимуться від 26 до 28 градусів вище нуля. У четвер температурні показники дещо знизяться. Детальніше про це телефоном розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Цей тиждень ми будемо знаходитися в малоградієнтному баричному полі пониженого атмосферного тиску. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області в день 25-30. По Тернополю на день 26-28. 5 та 6 вересня погодні умови області буде визначати нестійка повітряна маса чорноморського походження. Очікується мінлива хмарність, місцями по області невеликий короткочасний дощ, можлива гроза. Східний вітер слабкий, 3-8 метрів за секунду. Нічна температура повітря 5 вересня 11-16 тепла, денна 23-28. З 6 вересня очікується поступове зниження температури повітря, особливо в денну пору доби. Буде на ніч градусів 10-15, на день 21-26. На цю пору у мене все, і я передаю слово своїм колегам Мирославі і Владу.